Виключили з порядку денного. Цим завершилась спроба профільної депутатської комісії Сумської міської ради заслухати інформацію про підвищення тарифів на послуги перевізників. Питання внесли до порядку денного за зверненням начальника відділу транспорту та зв'язку. Я доповідав щодо розміщених проєктів рішення щодо підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. Вказані проєкти рішення були розміщені на сайті Сумської міської ради 23 листопада. Вони пройшли процедуру обговорення як регуляторний акт. Протягом 30 днів до нас надходили пропозиції щодо цих, до аналізу регуляторного впливу та проєктів рішень виконавчого комітету. Я не володію інформацією, коли це буде. За словами Сергія Яковенка, надійшло 5 пропозицій від сумчан. На комісію також прийшли ті, хто оскаржує попереднє рішення виконкому про підвищення тарифів до 4 гривень, та перевізники. Інформацію начальника відділу транспорту взяли до відома. Питання ми обов'язково приймаємо до порядку денного, до розгляду. Просто ми не маємо права прийняти. В суді в даний момент розглядаються справи проти всіх перевозчиків, а іменно проти підвищення тарифів до 4 гривень. Два справи – це по суми по странцу і по полійнику – вже знаходяться на стадії апеляційного розгляду, которое состоится в январе месяце. Если же решения первой инстанции пройдут апелляцию и суд апелляционной инстанции подтвердит законность этих решений, то есть и одновременно незаконность решений о повышении проезда до 4 гривен, значит эти перевозчики будут обязаны возить сумчан по 3 гривны. Но с целью обойти будущие возможные судебные решения, которые будут приняты не в пользу городского совета и перевозчиков, они по предварительному сговору решили в данный момент, в январе месяце, принять новые, третьи уже решения о повышении стоимости проезда. Найближче засідання виконкому призначене на 9 січня. Чи буде там тарифні проєкти рішень, Сергій Яковенко не знає. В антимонопольному комітеті повідомили, мають до посадовців питання. На регуляторі, на виконкомі лежить відповідальність щодо перевірки і обґрунтованості зазначених рахунків. Якщо відбувається воно само собою, тоді включається вже антимонопольний комітет. Ми мали завжди зауваження до міськвиконкому, те, що він не використовує свої функції щодо проведення обстеження пасажиропотоків. На початку цього року на наші рекомендації щодо необхідності проведення таких обстежень, нам відповіли, що такі обстеження будуть проведені до кінця поточного періоду. Наскільки я розумію, вони не проведені. Нагадаю, востаннє сумські тарифи на перевезення пасажирів, зокрема приватними перевізниками, коригували з 16 травня минулого року. Тоді перейшли з 3 гривень проїзду на 4.